Osta Kasimia. Батьківські поради. Ідея про те, що класична музика приносить маленьким дітям користь, не нова. За останні десятиліття зібрано безліч доказів на підтримку цього твердження. Цікаво, що в даний час є досить багато інформації, яка вказує на те, що класичні мелодії можуть покращити фізичний розвиток і здоров'я малюка на додаток до розвитку інтелектуальних здібностей. Є дуже багато різних дослідів психологічних про те, що музика дуже гарно впливає на дітей. Є цілий напрямок психології, музикотерапія для дітей, де психологи підбирають різні звуки, музичні твори по проблемі дитини. Але і в побуті мати може використовувати музику як і заспокійливий засіб. Для того, щоб навчити дитину до духовності, до краси, до музики, до природи, більш бути ближчою до неї, потрібно слухати музику ще з утроба. Мені подобається класика тим, що я відпочиваю, коли її слухаю, і душею, і серцем. І до цього вчила свою дочку. І я починала слухати музику і читати її книжки, коли вона ще розвивалася в утробі. Адже діток розвивається слух ще внутріутробному розвитку. Мені само по собі подобається дуже музика. І коли я ходила вагітно, я вирішила, що моїй дитині буде досить правильно зробити так, щоб привчити до музики. А так як дітки маленькі і їм потрібна спокійна музика, я вибрала класичну музику. Ми слухали з 2 місяців вагітності постійно класичну музику. Я слухала класичну музику десь півроку. Пізніше у нас такий період різко помінявся, і коли чоловік почав грати на гітарі, в мене чоловік грає на гітарі, він почав грати на гітарі, дитині дуже почала подобатись гітара, і під кожний раз, коли він на гітарі грав, дитина танцювала, можна так сказати. Дуже сильні рухи були, толкався, тільки переставала гітара грати, і він зразу переставав рухатись, можна так сказати. Во время беременности мама слушала в основном детские песенки. Как-то он, когда буйствовал он в животике, то он успокаивался. Иногда мы ходили на какие-то концерты. И тоже как-то действовало на него это спокойно. А Даня? После рождения мы ему включали музыку. Включали, ну, классическую, я не помню такого, может быть и было. Ну, на концерты, на фестивали, точнее, роковые мы ходили, это точно. И вел он себя спокойно, иногда даже спал. Для заспокоєння можна використовувати спокійну музику, таку як Чайковського, «Пори року». При тривозі краще всього заспокоюють дітей різні мазурки, вальси. Вони і в міру швидкі, але і такі стабілізуючі. Бо в музикотерапії є 3 види використання музики. І хоча це і такі психологічні знання, але якщо батьки будуть їми користатися, я думаю, що буде дуже корисно. Перше, коли в дитини є якийсь стан, спочатку підбирається музика по стану дитини. Якщо вона рухлива, зараз збуджена, першу композицію ставлять таку ж рухливу, але її ставлять десь на хвилини 1,5-2, не більше, можливо, навіть менше. Наступну ставлять композицію менш активну, щоб дитина звикала до цієї менш активності. І третю вже композицію ставлять заспокоюючу. Тобто, якщо в дитини перезбуджена нервова система, вона не включиться спочатку на заспокійливу музику. Вона її буде ігнорувати. А ось на активну вона почне в такт їй вібрувати і поступово-поступово знижати цей свій стан. Коли слухала я класичну музику, я зауважувала те, що дитина в утробі вела себе більш спокійніше. Тобто я розуміла, що їй це подобається.
Я думаю, що позитивний вплив – це те, що музика дозволяє діткам розвивати правильно слух. Я теж розслаблялася разом з нею і інколи навіть уявляла собі, що я десь там гуляю або на природі, або граю звірятами, або малесенький метелик, який теж літає. Ніякої роздражительності у нього не було, ні. Рок-музика була. Що ми ходили, ми в Сумах живемо, ми ходили на фестивалі барабанщиків. Це і класична музика була, і вони приїжджають к нам, виступають на площадках по місту спочатку один день, а потім великий гала-концерт на стадіоні. І от два рази ми з Данілом вже посещали ці мероприятия. Якщо перший раз він майже все проспав, то в цьому році він вже сидів і слухав. Особливо йому подобались саме барабани, це ж все-таки був фестиваль барабанщиків. І з дітьми, які, наприклад, втратили свій тонус. Вони мляві, вони малоенергійні. Ми включаємо музику повільно, поступово, пришвидшуючи темп. І до марш, там якісь дуже активні такі. Ще для чого потрібна музика? Вона, по-перше, змінює стан дитини, відчуття дитини, а по-друге, ще є композиції, які надають можливість проживання в тих або інших відчуттів. Наприклад, коли дитина сумує, якщо їй поставити веселу музику, ми її переключимо з суму. А якщо ми поставимо їй музику таку ж сумну, але з дуже позитивним закінченням, то дитина просумує своє горе, да, свою там невдачу і вийде на цей, це називається катарсис, да, таке відчуття і такого облегшення в собі. По-перше, музика впливає на так званий фонематичний слух дитини. Якщо дитина співає, чує такт, то вона буде краще говорити і краще освоювати різні мови. Бо якщо ви могли помітити, у кожної мови є свій такт, як і українська, англійська мова. Якщо дитина буде це відчувати, їй буде зручніше розмовляти на цій мові. Починала я слухати музику і дитину привчати ще внутріутробному розвитку з 10 хвилин. З 10 збільшувала до 30 хвилин і починала слухати тоді, коли я дізналася, що чекаю маля. Тобто дуже-дуже з раннього терміну. Більше я почала читати після народження, але й включала музику. Я спочатку не могла правильно оформити свій графік денний, щоб я все встигала і для дитинки, і для себе. І все охопити. Для розвитку дитині це дуже добре діє, дуже правильно вона діє. Він швидше розвивається, йому швидше стає цікавіше щось, як для дитини. Він розвивається, він швидше починає говорити. Не так говорити, як під час музики він починає співати. Під час класичної музики він придумує сам слова. Буває у нас інколи і таке. А гітара в нього, в мене чоловік на англійській, переважно на гітарі грає, то він англійську вивчив заради, по суті, через цю гітару, через музику, завдяки музиці. Йому це дуже цікаво. Та я думаю, музика на все впливає в житті. І у взрослих, і у дітей теж. Разне, мабуть, на разне впливає. Класичне, інструментальне, мені здається, впливає на якесь от таке мышление какое-то логическое, потому что это разные звуки, разные вот стерео, разные колонки. Мне кажется, на какую-то сообразительность она влияет. Если, может, там какой-то джаз, он успокаивает. Может, если рок, наоборот, весело. Ну, это мое такое мнение. Если мы, например, есть люди, которые
скептично відносяться до того, що дитина в утробі щось чує, хоча вже досліди довели це, що дитина все чує, вона, в неї є багатий спектр емоцій вже в утробі матері. Звичайно, перше, це заспокоюється мати, і мати змінюється, її гормональний фон змінюється, звісно, змінюється стан дитини. Якщо у мами з'являються гормони щастя, окситоцин, або і у дитини з'являється те ж саме, і він стає більш щасливим. Але дитина вже теж регулює себе і теж чує цю музику. Що дає музика? Музика дає оцей стабільний ритм, який би він не був. Більш насичений, менш насичений ритм, там 2/4, 8/16, це не важливо. Але це та стабільність, яку можна входити в резонанс, з якою можна. От ми же бачимо, як діти себе заспокоюють. Вони хитаються, вони дригають ногами, бо це їх заспокоює. Ми колихаємо дітей, бо це оцей резонанс, темп. Класична музика – правильне рішення батьків для розвитку їх малюка. Адже вона з самих перших моментів життя налаштовує маленького чоловічка на правильний шлях у пізнанні світу, надихає, заспокоює і створює повну гармонію.